За тиждень в Національній опері України відбудеться визначна подія – церемонія вручення премії «Людина року 2017». На сьогодні ця програма стала найрейтинговішим проєктом України, адже проводиться вже 22 роки поспіль. Організатори церемонії щороку збирають найкращих представників соціально-політичної, фінансово-економічної та гуманітарної еліти, як України, так і з-за кордону. За цей час володарями почесного титулу стали 388 учасників у національних номінаціях, ще 118 отримали міжнародні та спеціальні премії. Час сьогодні непростий, тож змін потребують практично всі галузі, як політичного та економічного, так громадського та соціального життя України. Саме тому для цьогорічної програми «Людина року» обрали слоган «Енергія оновлення». Днями у найкращому столичному музичному ресторані «Альмондо» відбувся лауреатський прийом. На ньому всі номінанти премії мали змогу познайомитись зі своїми конкурентами. Ця традиційна подія передує самій офіційній церемонії, і, як її називають організатори, є малою церемонією. Представникам вітчизняної еліти у 17 номінаціях вручили почесні дипломи лауреатів. До речі, номінантами «Людини року 2017» стали представники відразу 14 регіонів України. Таким же різноманітним виявився перелік зірок естради, які виступали на лауреатському прийомі. Михайло Грецькан, Тріо Нео, Поль Манон Діз, Марія Собко та навіть спеціально запрошений гість – всесвітній відомий Дід'є Маруані. Все було витончено та ексклюзивно. Але головна подія, звісно ж, попереду. Наступної суботи, 24 березня, у Національній опері України відбудеться церемонія вручення премії 22-ї загальнонаціональної програми «Людина року». Там країна дізнається, хто виявиться гідним цього найпрестижнішого титулу. Телеканал «Перший діловий» традиційно інформуватиме своїх глядачів про результати. І цього року ми будемо ставитись до цього особливо ретельно, адже також перебуваємо серед претендентів на перемогу.